Генерал розніс Сирського, зливає Україну, віддають без бою. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Організації, які викликають незадоволення в суспільстві, мають вирішуватися. Максимально має бути з СУВ на рекрутинг. Рекрутинг, в тому числі з матеріальним, з потужною матеріальною складовою, і особливо, от коли ми говоримо про формування дивізій. Там один з компонентів того, що успішні дивізії можуть самі проводити рекрутинг. У них є абсолютно прекрасна екосистема для підготовки особового складу. У них є досвідчені офіцери. Є атмосфера. Атмосфера довіри, поваги до особового складу. І це найголовніше. Тому що людина – це не шматочок металу. Це не можна її просто схопити, відправити і вважати, що ми вже здобули собі боєздатну бойову одиницю, яка і формує боєздатність армії. Якщо ми будемо робити насильні отакі речі, людина, яка таким чином всунута в бойовий підрозділ, вона приносить більше шкоди, ніж позитиву. А коли критична маса таких настроїв буде переважати в Збройних силах, на фоні відсутності ротації, на фоні відсутності перспектив демобілізації, ви розумієте, що ми входимо в четвертий рік війни. Люди, які прийшли добровільно в лютому 22-го року, вони ще служать. Це не те, що втомленість. Причому це ж не просто служба, це служба в бойових умовах. Коли постійно гинуть побратими, коли постійно поранення. Ці люди вже поранення перенесли по кілька разів. І у нас немає розуміння, як іти далі. Бо треба робити таку систему, коли всі будуть служити. От просто, буквально всі. Але всі будуть знати, що ти відслужив, наприклад, можна говорити про якісь місяці, так? Там 4 місяці відслужив напередку або в армії, просто як в армії, бо не можна, то просто передок, це, тобто там можна взагалі рахувати по дням або по годинам, 1 до 3, наприклад. Да? От напередку це 1 до 3. Наприклад, ти відслужив, треба відслужити там півроку в Збройних силах, потім у тебе ротація, ти можеш відпочивати 2 місяці або 3 місяці вдома. Бо якщо у нас війна, наприклад, перейде ще в 2, 3, 4, 5 років, це ж неможливо просто так от продовжувати. Треба вже тоді робити таку систему, коли всі воюють, всі відпочивають. Тобто це таке життя вже. От просто життя. Послужив в армії, побув вдома. Тут єдине питання, як економіка з цим справиться, тому що ну як, тоді ротаційно навіть буде, треба буде організовувати це на підприємствах. Якась зміна працює на станках, яка зміна воює в Збройних силах, яка зміна відпочиває. Ну так прийдеться робити, тому що це, ну якщо ми говоримо про якісь довготривалі процеси. Треба розуміти, що стійкість людини, вона має свої межі. І не можна гратися в цим, тому що ми можемо дійти до ситуації, коли всі ці проблеми з мобілізацією, психологічною напруженістю в військах і в суспільстві, вони можуть призвести до того, що це використають ворожі сили і призведуть до якраз того самого внутрішнього конфлікту. Коли йде розділ між військовими і цивільними, між ухилянтами і патріотами і так далі. Тобто тут можна такого накрутити, насправді, якщо не робити. Особливо, наприклад, комунікаційна політика. Чи достатньо зараз марафону? Я, наприклад, вважаю, що ні. Треба більш відкрито говорити. Треба більша дискусія. Я розумію, що війна, але дивіться, у нас війна переходить уже не те, що в затяжний, а просто війна – це нова нормаль, як кажуть. Нова нормаль життя. В цій новій нормалі не можна жити, коли є марафон, який відверто позиціонується себе просто як пропаганда. Так? Тобто, коли ми... Що таке пропаганда? Це не погане слово, це просто вид комунікації. Нагадаємо вам також, що... Генерал-полковник Сирський очолив оборону Києва на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Був одним з командувачів контрнаступом ЗСУ на Харківщині. Тепер керує східним угрупуванням військ, яке веде бої на найгарячіших ділянках фронту Сходу України. Ми зустрічаємось з ним у секретному місці поряд зі спеціальним командирським автомобілем, на якому він відвідує своїх вояків та стежить за динамікою боїв. Зверху на авто стоїть потужний кулемет. А всередині великий екран показує кілька
відеотрансляцій з поля бою. Ми бачимо на екрані порізані снарядами землі навколо Бахмута, де українці намагаються йти у наступ. Я запитую в генерала, чи хоче він відвоювати місто. Сирський усміхається і каже: «Так, звісно, намагаюся». Але навіть він визнає, що довгоочікуваний наступ України йде повільніше, ніж очікувалося. «Ми хотіли б отримати швидкі результати», – пояснює генерал. «Але це практично неможливо». За його словами, Росія міцно окопалася, збудувала оборонні споруди та замінувала територію. Тому наше просування дійсно йде не так швидко, як хотілося б. Але, на думку Сирського, Україна має одну очевидну перевагу – єдність військового керівництва та довіра солдат. Одне до одного є сильною стороною нашої армії. Це різко контрастує з російською військовою ієрархією, яка, здається, страждає від внутрішніх чвар, а старших офіцерів усувають від командування. Також телеграм-канал «Топор в державі» повідомляє, що сам Сирський сказав, що Єрмак ставить палки в колеса Збройним силам. Генерал Сирський користується величезною повагою в армії. Імпонує своєю цілеспрямованістю, рішучістю та хитрістю. Він спить лише 4,5 години на добу. Єдина релаксація – це щоденні заняття у тренажерному залі. Три сценарії контрнаступу. Що кажуть експерти та солдати? На передовій Україна заявляє, що відбила близько 30 квадратних кілометрів території на південь та північ від Бахмута. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила нам, що росіяни скоро опиняться у пастці. Але російська артилерія продовжує бити по українських позиціях лише за 3 кілометри від міста. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!